Інтерв'ю без кордонів із тимчасовим виконувачем обов'язків голови Дарницької районної у місті Києві державної адміністрації Миколою Калашником. В цьому році є пріоритетом, крім захисних споруд цивільного захисту, аварійних об'єктів, є фізична доступність, інклюзія. Думаєш іноді, що це якийсь грандіозний проєкт і да, це мега-суперуспіх, а воно не знаходить відгуку від громадськості. Відкритість – це там, для мене пріоритет і для нашої команди в роботі. Так можна випередити якусь проблему або вирішити, коли вона знаходиться в менших масштабах. Дивіться в ефірі та на YouTube «Так ТІВІ».